Карл Ахшамар. Доброго вечора. Ці 2 години ефіру Бугуй на телеканалі АТR проведу я з вами, Осман Пашаєв. В цьому слоті у нас Микола Григорович Маломуш, керівник служби зовнішньої розвідки України в 10-14 роках. Правильно я вас представив? 2005-2010. 2005-2010 роках, значить неправильно. І тема, з якою просто не можна не починати говорити, хоча треба, от ми до ефіру з'ясували, це все ж таки компетенція була Головного управління розвідки Міноборони. Ця справа Білінкет, яка нарешті вчора була на розслідуванні роздрукована, справа великої такої спецоперації, яка передбачала захоплення українськими спецслужбами близько 40, точніше там 34 колишніх вагнерівців або людей, які брали участь в незаконно збройних формуваннях на території Донбасу, брали участь у військових операціях. Треба для глядачів дати з'ясувати. Вище керівництво України спочатку взагалі казало, що не було такої операції. Про зрив її ми дізналися від журналіста і керівника цензора Юрія Бутусова. Потім вже президент Зеленський сказав, що це була не наша операція, натякаючи, що ідея належала іншій країні. І от журналісти Білінкету разом з інсайдером, це російське досить опозиційне видання, теж яке займається журналістськими розслідуваннями, надрукували його результати, його довго вели і довго відкладали. Результати цього розслідування, як воно було, коротко фабула, українські розвідники протягом з кінця 18, 19, 20 років вигадали легенду про необхідність людей з досвідом в збройних конфліктах охороняти об'єкти Роснефті на території Венесуели. Були створені спеціальні сайти, були створені підприємства, тобто ніхто не запідозрив і фактично відсіяли з понад 1000 анкет 200 спочатку людей, які могли бути причетні до злочинів на території України. Саме ці докази, ці люди могли би стати вагомим доказом в міжнародних судах, в тому числі по тому, як Росія фінансує тероризм на території Донецької, Луганської області. Ці люди навіть під час підготовки спецоперації давали свідчення важливі, які доводили про те, що безпосередньо російська держава брала участь. Там є один цікавий елемент, якщо ви прочитаєте це розслідування, про те, що, наприклад, в Астрахані саме воєнкомом замовляли формування роти для відправки на Донбас російських найманців. Тобто це йшло за участі держави, і ніякі це не трактористи і добровольці, про які любить казати Росія. От операція була зірвана, і з яких висновків можна, для читача, я кажу, не для як фахівця читача, що це було ненавмисне якесь бажання нашкодити на користь Росії, а бажання вищого керівництва нашої країни просто виглядати хорошими людьми під час так званого оголошення перемир'я з росіянами. Воно було оголошено якраз тоді ж, в липні 2020 року, і мало вступити в силу. Воно було оголошено Зеленським разом з президентом Швейцарської конфедерації. І ось відкладання цієї спецоперації, а спецоперація мала виглядати так, що люди, ці фактично найманці, їх доправили до Білорусі, і з Білорусі, коли вони мали летіти транзитом за цією легендою в Стамбул, і мали літак перебувати 28 хвилин на територію України, мало бути теж, це окрема спецоперація, кожна там деталь, окрема велика спецоперація. Мало бути там легенда про нібито замінування або зброю на літаку, і її мали посадити на території вже України. Тобто я так пересказав глядачам коротко фабулу цієї історії. Ви прочитали це теж, так? Я читав, я і до того знав багато, тому в даній ситуації можемо фахово говорити про ці проблеми, які пов'язані із комплексом заходів, я так би їх назвав, тому що тут багато було операцій, які... Там дуже багато. Одна операція знаходження так називаємо крота в системі Збройних сил Росії, який був на пенсії, якого змушують знову влаштуватися в Міноборони Російської Федерації, і все це проходить. І те, що росіяни ніяк не відслідкували появу цих фейкових сайтів, які створили українські розвідники, як це взагалі вдалося? Як перевозилися гроші на територію Російської Федерації? Всім там людям, купі людей платили за це, да? Використовувалася корупція, яка є в наших країнах, і в даному випадку українці використовували корупцію, яка є і на білоруському
українсько-російському кордоні, і всередині самої Росії, то поплатилися гроші. Там кожна деталь, от кожна частина, це, я кажу, Netflix, HBO і спецоперація. Ну, у нас голова комісії заявив про те, що тут якісь не було ніяких операцій, були якісь активні. Ви кажете про парламентську комісію, Я просто можу стверджувати так, що це були і спецоперації, це був комплекс заходів, які входять, або системні операції, або разові якісь, або, так сказати, завершальний етап, який вже передбачав участь і розвідників, і контррозвідників для проведення відповідно гострих уже оперативних заходів в рамках комплексної спецоперації. Це вже так ми говоримо системно. Тепер говоримо, хто якраз і скоював або здійснював її. В даній ситуації стоїть завдання перед розвідувальними органами України і стратегічною розвідкою, військовою розвідкою, СБУ виявляти якраз конкретні факти агресії щодо України, конкретних виконавців, осіб, які скоїли злочини, а тим більше злочини проти людства і проти людяності, тобто військові злочини. І ці люди все скоювали на території Криму, на території Донбасу. І зрозуміло, що це фіксувалося і агентурно, і процесуально, але така велика спецоперація, яка б дозволяла захопити велику кількість виконавців і організаторів, які скоїли тяжкі злочини, які могли бути надзвичайно цінними свідками і в українських судах, і в міжнародних судах. Це було перше. І, зрозуміло, окремі були затримані, наприклад, СЕМ, там, або інші, і той не доведено до кінця. А така операція, вона дуже складна, вона планувалася, вона задіювала якраз фактори і розвідувальних органів всіх в цілому України, і прикордонників, і військова розвідка, і стратегічна розвідка, пізніше СБУ. Давайте, у мене питання. У вас, на вашому досвіді, такого рівня операції в Україні взагалі проводилися колись? Чи це перша така складна, проводилися велика? Операції, вони проводилися успішно. Наприклад, ми визволяли якраз заручників із терористичного полону. Це надзвичайно складна операція. І в 90-х, 2000-х роках, коли терористи захоплювали нас, наприклад, Аль-Каїди, неконтрольовані, вже не опозиційні чеченці, не які були боролися за незалежність Чечні, а якраз дикі, як вони тоді називали, навіть тоді Джохар Дудаєв говорить, це дикі, це наші противники, вони пропонують якраз тероризм. І коли захоплюють українців і дипломатів українських, і ми проводили операції, привозили в Україну живими, без викупу, а, на жаль, британські дипломати отримали голови уже вбитих британців. Тобто неефективність дій спецслужб, вони вже були опрацьовані. Точно та ж спеціальна операція в Криму, коли Росія проводила ряд заходів, підготовки терактів, дестабілізації ситуації, спровокувати, як вона була операція «Мала Чечня», щоб якраз кримські татари піднялися якраз на протистояння з українцями, росіянами особливо, створити передумови. Вони навіть добилися на першому етапі. Пам'ятаєте, коли була системна така проблема, коли вже були вбиті кримські татари, коли вже підпалили вже і будинки, і кафе, і ресторани на південному березі Крима і рухалися до Сімферополя. Величезна кількість тисячі людей. А це могла бути війна. І Росія це все підпалювала. Ось це реалізуватися величезна проблема була, яка б могла б горіти невідомо скільки. Росія туди підкидала як топку до дрова, з одного, з другого, з третього боку, а там ще й кримінал, який контролювався Росією. Розуміло, це все, воно конгломерати спрацювали проти України і була б війна реальна. Упередили цю ситуацію. Проведені, відповідно, намагання референдум, пам'ятаєте, 94-й рік, 96-й рік, 2008 рік, коли в Грузії відбувалися події, ми стояли на межі війни. Вже було, чуть не спровокували нанесення ударів Чорноморського флота по Україні, а зворотньо ми. А це ще одна операція, яка не допустила. Тобто саме головне, щоб розвідка на стратегічному рівні володіла задумами, що планується, і тоді, відповідно, ефективно спрацювала на опередження, щоб не відбулося зриву, або тим більше вже реальної війни, або реального теракту. І тепер ціла серія визволень з піратського полону. Ще раз скажу, це Сомалі, Аденська затока. Багато десятків років там постійно було піратство. І НАТО, Аталанта була така величезна структура кораблів військових, яка охороняла, але охороняла тільки 2% кораблів, великих танкерів і тому подібне. Пірати захоплювали, брали по 50 мільйонів, 70 мільйонів доларів викупу і тому подібне. Поки не захоплена наша була Фаїна. Після того ми провели цю операцію по Фаїні і по 38 кораблям Британії везли, Німеччини, Голландії, Франції, США, Ізраїлю, багато інших країн, які тоді на нас опиралися. Після того ми фактично жили це піратство як клас в Аденській затоці. І на ООН прийняв рішення
внести до зміни до міжнародного морського права проти піратства. І прийняли, і сьогодні піратства нема там. Україна це провела. Величезну операцію там, але в інтересах українських громадян, яких захоплювали на кожному кораблі, кожен раз визволяли їх. За рахунок системних, глибоких агентурних дій, системних, так сказати, дій, пов'язаних з міжнародною кооперацією, з різними представниками. І з Вагнеру це ще одна велика операція, але я розкажу, що дійсно вже як професіонал, вона не до кінця була глибоко опрацьована. Це операція? Так, вона опрацьована на першому етапі просто класично, хорошо, задокументовано там і тому подібне. От формат реалізації, от він повинен бути спрацьований дуже легітимно. Виходячи з політичної складової, про що там уже зараз говорить там навіть Белінкет, говорить, що там політична ситуація була, не сприяла якраз по перемир'ю на Донбасі, ці дні не потрібно її було проводити. Відповідно, всі фактори повинні були враховуватися. І ким? В першу чергу, це відповідальність того, хто вів цю операцію, це керівник військової розвідки, тому що вибирається головна структура. От, наприклад, по всім цим діям, що я розказав, це була головна структура Служби зовнішньої розвідки України. А військова розвідка допомагала. СБУ допомагала тільки в сегментах окремих, по окремим активним заходам. А тут військова розвідка була головна. Вона глибоко володіла ситуацією, вона провела агентурну роботу велику, вона провела підкришні, так сказати, структури створювала, вона створила передумови до виїзду цих якраз вагнерівців в Білорусь, а тоді відповідно перехоплення, але не узгоджено з політичним керівництвом держави. Але ж в розслідуванні Білінкету там написано, щоб постійно доповідали. От якраз це ж саме головна ситуація. От я скажу прямо, з кожним президентом, коли я проводив, я говорю так: пане президент, в даній ситуації треба, щоб ніхто не втручався. Ні ваш глава адміністрації, ні СБУ, наприклад, ні секретар РНБО в цю ситуацію. Доручено є конкретно, згідно з законом це передбачено, і згідно любої логіки проведення операцій, таємності, ефективності і тому подібне. Так і повинно бути. І тільки Бурба, і тільки президент Зеленський, і нікого посередників, ні в кабінеті не повинно бути. Мало того, що кабінет повинен екранований бути. Оце клас. Тоді ніхто нікуди не йде. Хоча безпосередньо керівником Бурби, це головне управління розвідки, був міністр оборони, правильно? В таких ситуаціях отримується санкція президента України як верховного командуючого. Він на себе бере відповідальність проведення такої операції, тому що він має надзвичайно потужні міжнародні наслідки. З нашими партнерами, і з американцями, з європейцями, з росіянами, зрозуміло, з білорусами, ви маєте з турками. Технічно, а навіть розмови президента з керівником не має ніхто чути, включно з головою адміністрації. Однозначно. Це 100%. По-перше, це заходи цілком таємно або особливої важливості. Вони передбачають дуже потужні обмеження в спілкуванні. А я прямо стверджую вже до законодавчих актів, з практики нашої діяльності, це президент і перша особа, яка уповноважена вести цю операцію. Навіть не всі представники СБУ, керівники, мають доступ до цього. Хоча вони також мають доступ до цього. Відкрито, зараз сказати, Єрмак не мав чути ці розмови. Єрмак, наприклад, там секретар або перший заступник секретаря РНБО. Ніхто не має. Ніхто. Тобто в даній ситуації... Але цього регламенту не дотримувалося. В першу чергу це ми можемо вже твердо говорити, що не дотримувалося. Ми вже не говоримо про інші наслідки. Це повинно займатися ДБР сьогодні, СБУ, чи там була зрада, чи був виток цільової інформації. Оце для слідства сьогодні важливо. І Белінкет, і комісія парламентська цього не дослідила. Вона сказала, ми цього не знаємо. І Белінкет сказав, не знаємо. Але те, що були нарушені режими, те, що операція була відкладена, і після того, відповідно, відбувся її зрив, це реальний факт. Тут уже нікуди не дінеться. Розуміло, що ці люди прибули, але на якомусь етапі, я вже бачу як професійно, що російські спецслужби прорахували ці всі варіанти, тому що у них там знаходяться офіцери військової розвідки і ФСБ, у них знаходиться агентура в цих структурах, і зрозуміло, що вони вже володіють ситуацією, що вже готується переміщення цих людей за якоюсь операцією, наприклад, чи Венесуелу, чи з таких форматів і тому подібне. І Росія на якомусь етапі могла отримати цю інформацію. І просто-напросто погоджувалася з цим, і сьогодні закриває очі, начебто вона нічого не знала. Це така є логіка контррозвідки або розвідки нашого противника, Російської Федерації. І ми цього могли не просчитати. Оце дуже важлива ситуація. Наскільки це було... Що Росія могла знати вже про операцію? І вона просто її, так сказати, сприяла, контрольовано сприяла. Ми були, так сказати, відні того, що ми все проводимо нормально на якомусь етапі, я вже на останньому етапі говорю про це. А вона фактично вже контролювала ситуацію, тому запускала Білорусь, там вже могли гратися вже з Лукашенко, тому що КГБ Білорусі повністю інтегровано в ФСБ. Я просто можу стверджувати з власної практики. Ми глибоко проникали туди. Ви бачили в цьому розслідуванні, що
білоруські КДБшники на першому етапі дуже серйозно розглядали цих людей як нібито людей, які збираються повалити режим Лукашенка. Чи ви вважаєте, що це теж Це частина могла бути легенди? версія. І з другого боку, ти знаєте, часто не всі КДБшники навіть володіють ситуацією. От те, що ми говоримо про режим таємності, він відслідковується в кожній спецслужбі світу. І тому тільки володіє конкретний керівник і конкретний розробник. Всі інші недопущені мають право. Навіть якщо сидять в одному кабінеті співробітники, він не має права знати, що я там за справа. Я вже не говорю про більш серйозні операції, які говоримо про вагнерівців. І в цій ситуації ми ще один момент говоримо. Якщо ми вже поставили питання навіть на рівні президента, уже президент вже навіть визнав, що ми, там мали цю операцію, це не наша операція, він говорив, тоді чия? Росії? Так нелогічно ж, тому що ми їх забирали до себе. Тоді що Заходу? З Заходом ми тільки співпрацюємо в інтересах України. Тобто тут логіки ніякої немає. Але те, що з Лукашенко говорили з цього питання, раз уже питання стояло так по версії, те, що там вони не володіють ситуацією, там і не з Росією не контактують, розуміло, що в цій ситуації повинні бути підготовлені були матеріали для екстрадиції, і Лукашенко говорив, зрозуміло це для форми, що давайте нам матеріали, давайте генпрокурора, представників, він не освоював прямо, але передбачалось, представників СБУ, які ведуть слідство, і ми готові до співпраці. От цей акт треба нам було провести, хоча б продемонструвати. Тоді нам було ясно 100%, що Росія контролює ситуацію, нам його ніхто не дає. А так вийшло, ми нічого не надали. Чому? Надали ще за тиждень, Я вам скажу, що вже коли Лукашенко сказав, він же вже сам відчитався, що мені конкретні факти не надали, прокуратура не прибула до нас, представники для того, щоб провести відповідно згідно договору про правову допомогу, у нас же є з Білорусі навіть договір, не провели відповідно оперативні слідчі дії, відповідно я їх відпустив в Російську Федерацію. Зробив хороше лице, але він зробив, що в інтересах Росії. І зрозуміло, що Путін в цій ситуації вже зразу розкрився. Він сказав, що це була провокація проти Росії. Українських спецслужб, розумієте, як вони спрацювали в цій ситуації? На останньому етапі вони взяли ініціативу на себе. А ми оцю ініціативу втратили. Це ми вже говоримо про стратегічні наслідки. І він же підняв вже там потужний інформаційний шум, розпочався атаки інформаційні проти України. По-перше, знецінити цю нашу операцію. З іншого боку, дискредитувати Україну під міжнародними форматами. І третя ситуація, вони ж навіть почали уповати нас, що ми з американськими, наприклад, або з турецькими спецслужбами хотіли провести захоплення літака, типу теракт. Це захоплення літака, це теракт називається, якщо ми так говоримо. Тобто в цій ситуації Росія почала потужний наступ. Ми не підготувалися інформаційно, щоб дійсно ударити, якраз вже так сталося, ми показали всі факти. Цієї інформації поки що недостатньо, щоб назвати, хто відповідальний за зрив цієї операції. Да? Я просто можу стверджувати, якщо ми говоримо юридично в даній ситуації, зрозуміло, відповідальний на той період керівник української військової розвідки. Це однозначно міністр оборони, як відповідно безпосередній куратор, і в деякій мірі, хоч ми говоримо не прямо, президент України, який безпосередній керівник Міноборони і військової розвідки. Згідно закону про розвідувальні органи України, безпосереднім керівником стратегічної військової прикордонної розвідки є президент України. Крім того, що в них ще є там паралельно керівник. Але ви більше покладаєте на попереднього керівника ГУР відповідальність? Я покладаю на нього відповідальність, що він не дотримався режиму таємності і чітко не зняв позицію, що ніхто не втручається в ситуацію. А відносно зриву... Він міг наказати президенту... Він був зобов'язаний не слухати ні главу Офісу, ні першого заступника секретаря РНБО, нікого іншого. Як він міг проконтролювати, що президент, скажімо, не повідомляє своєму керівнику Офісу всі ці подробиці? Тут такий момент. Він повинен, згідно, так сказати, всіх законодавчих вимог доповісти президенту в тій ситуації, яка б забезпечує режим таємності. А уже, якщо президент комусь доповідав або щось, це вже відповідальність президента. Він також точно так же, згідно закону, не має права розголошувати ніякої таємниці. І якщо в цій ситуації він допустив або доручив, що замість нього приймав рішення, чи глава Офісу, чи заступник секретаря РНБО, чи хтось, це вже порушення з боку президента, на жаль. І в цій ситуації вже в перспективі, я сьогодні говорю, не буде відповідальності президента, але все одно буде проведено розслідування, буде встановлені всі факти. Тому Бурба відповідає за свій формат, особливо режим таємності і відповідно позицію, яку повинен був довести президенту. Якщо говорить хтось зайнятий президент, значить він не доповідає. Через годину, через 2, через 5 вночі, але повинен чітко добитися зустрічі, тому що це не жарт. Мало того, це вимагає закон.
І в даній ситуації це не витримав. Це перша ситуація. І друга тема. Те, що сам керівник держави не чітко довів позицію, щоб режим відбувся. Це від нього залежить. Він самий головний секретар в державі. Президент України, самий головний. І він перший повинен виконувати ці постанови. Згідно Конституції, закони України. Він цього також не дотримався. І повинен теж би нести відповідальність. І всі інші особи, які були дотичні, які впливали на ситуацію, вже не маючи повноважень. Говорять, та він не мав повноважень. Та якщо він впливав реально, то він тим більше, впливаючи на керівника ГУР, перевищив свої повноваження. Це злочин. Це ще один злочин, тому що сьогодні виступають представники прес-служби, говорять, та він не мав повноважень, він ніхто. Ні, якщо він давав вказівку, і ця вказівка ще тим більше виконувалася, а тим більше відбувся зрив, це вже злочинні дії. Це конкретно. Це ми не взагалі не говоримо. Тому в даній ситуації перемоги, я скажу, багато господарів. Коли провал, то всі, так сказати, ховаються. І тепер ще один момент. Ну, зрозуміло, в самому такому завершальному етапі, я скажу вже професійно, не дуже чітко відпрацьована модель і не вдала оці всі з посадкою самольоту і тому подібне. Це дуже така проблемна ситуація. Перше, посадить раз, під любим приводом. Там знаходиться 33 бойовика, які, так сказати, будуть розуміти, що їх будуть захоплювати і то подібне. Невідомо, що станеться. Що з пасажирами станеться, що з літаком станеться. При будь-яких ситуаціях. Там теракт, там вибухівка, там хто хворий, це все от фонаря. Я говорю, в даній ситуації повинна бути чітка, гарантована модель посадки. Умовно, я б домовився про цей же варіант до цього часу, але що ми робимо посадку, наприклад, в Туреччині або ще одній з країн союзників, які будуть вірні спільним діям щодо терористів. Там, до речі, була ця модель. Модель була, передбачалася серцевий напад в когось, і це давало можливість... Ми зарані плануємо, наприклад, ту ж модель з Москви, Білорусь, наприклад, Стамбул або інша країна, і в Стамбулі зустрічають їх просто теплими, як ото говорять. Нормально. Наші і представники об'єднаної розвідки, безпеки і розвідки з Туреччини разом, можливо, з іншими представниками, які також мають до них питання. Наприклад, американці по Сирії мають і тому подібне. Оце супероперація. Там уже нічого не зробиш. Ніяких не треба Лукашенків, ніяких посадки самольотів силою. Він сідає рейсовий літак нормально. От ці виходять і їх просто в зоні, так сказати, контролю затримують. І все. Питань немає. Отак треба робити. Це чисто, нормально. Тим більше гарантовано в тих країнах, що там не буде ніяких випадковостей. Їм діватися нема куди. А тут його треба в Білорусь, тоді та сажати, під примусом. Вони ж не прості хлопці. От, при будь-якій ситуації, що там може бути? А тим більше в правовому форматі. Як посадить літак, що Білорус посадив літак? В даній ситуації зразу ж виникло питання. А на якій підставі? Чи це теракт, чи ні? От, навіть якщо там і терористи сидять, так ми ж не повинні використовувати такі ж методи, як держава. Ми ж не терористи. А щоб це вміло, ефективно, і тоді б не було цих проблем з Офісом, тому що тоді нема питань, що ми їх будемо сажати, буде міжнародний скандал і тому подібне. Ми їх сам заберемо. Юрія Кочевенка, директора Міжнародного центру протидії російської пропаганді. Доброго вечора, пане Юрію. Обговорюємо цю публічне вже розслідування надруковане Білінкетом про подробиці спецоперації, яка увійшла, проваленої спецоперації, яка увійшла під назвою Вагнер Гейт. І от у нас в студії Микола Малмуш, колишній керівник служби зовнішньої розвідки, все ж таки вважає, що сама спецоперація не до кінця була пропрацьована, і в неї покладає відповідальність, зокрема, на попереднього керівника, який не зміг добитися режиму повної таємності і не втручання нікого в ці справи. На ваш погляд, чи будуть якісь наслідки, і чи бачите ви, чия безпосередня відповідальність за те, що це зірвалося? Власне, знаєте, проблема, як на мене, головна не в тому, що операцію було зірвано, чи вона виявилася невдалою. Таке трапляється з різних причин. А в тому, що про неї почали брехати. І не було нормально з суспільством прокомуніковане, що власне відбулося. Це надзвичайно небезпечний фактор, оскільки ворог, зокрема російська пропаганда, одразу почала це активно використовувати і підривати, що надзвичайно небезпечно, довіру, зокрема військовослужбовців, не просто суспільства, а конкретно військовослужбовців до військово-політичного керівництва держави. Оскільки
якщо можна тільки припустити, що у вищих ешелонах української влади буквально десь біля Верховного Головнокомандувача є ворожий шпигун або зрадник, який здатен передати ворогу подібну інформацію такого рівня секретності, чи дати якийсь наказ не в інтересах національної безпеки, а в інтересах ворога, то як можна йти на ризик, як можна йти під кулю, виконуючи наказ, захищаючи державу, що ти не можеш бути впевнений, що тебе не підставлять, що тебе не зрадять. Ось це, напевно, як на мою думку, найбільш небезпечний прямий наслідок всього того, що зараз відбувається. Тому що ми справді можемо говорити, потрібно було зробити так, або потрібно було зробити так. Я, наприклад, не вважаю, що ми там не могли посадити цей літак на території України. Ми ж не збиралися, як Лукашенко, брехати, що то вигадувати якусь бомбу, ставити під загрозу взагалі дії цивільної авіації, а конкретно летять терористи, ми літак саджаємо. Тобто це не такий якийсь жахливий прецедент в міжнародному праві, як це зробив Лукашенко, ввівши в оману, тобто фактично пілотів, використовуючи диспетчера як інструмент спецоперації, підриваючи в принципі довіру між пілотами і диспетчерами. Бачите, багато сьогодні говоримо про довіру. Тому ось ці наслідки, які для морально-психологічного стану, для питання довіри між суспільством і владою, між суспільством і державою, вони, напевно, найважливіші. Пане Юрію, я буду переривати не так багато часу, але в мене багато запитань, тому ми говоримо і про довіру, і про наслідки, і наслідки різні. І це і наслідки для співпраці з іншими розвідками. Одне, наслідки для тих людей, які працювали на якомусь середньому або рівні організаторському в самій розвідці, на їх мотивацію і демотивацію після цього зриву. А ми про все це можемо поговорити. От у пана Миколи є така версія, що росіяни могли знати про початок цієї операції і організації, могли певний час підтримувати її виконання, і тому я вже домислюю, не знаю, чи пан Микола мав на увазі це, і вони могли на рівні політичному оце перемир'я, щоб співпадало з часом проведення операції, для того, щоб так внутрішньо його зірвати, тобто подати так інформацію, скажімо, всередині нашої країни, що не треба проводити операцію, поки відбувається перемир'я. Чи могли, на вашу думку, дійсно росіяни знати про це? Чи у нас є якісь, якісь ознаки того, що про цю операцію могли знати раніше, чим вона була зірвана? Справді ми можемо припускати зараз будь-що. В цілому, і за моїм власним досвідом служби в 95-й десантно-штурмовій бригаді, і пізніше в Генеральному штабі, мене було враження, що контррозвідка непогано попрацювала, і режими і секретності, і процеси були якось налагоджені. Але це, звичайно, це тільки могла бути тільки ілюзія. І те, що спецслужби ворога діють активно і шукають будь-які можливості для того, щоб отримати якусь інформацію, для того, щоб завдати удару по нам, для того, щоб посилити свої позиції в перемовинах, вони завжди існують. Це факт, що на початку своєї каденції президент Зеленський і його оточення перебував в певній ілюзії, що з Кремлем, з Путіним можна домовитися, і вже ми там заїздили цю фразу «треба просто перестати стріляти», але це на перших етапах, це певно була така державна політика щодо перемовин з Путіним, і не треба провокувати, треба демонструвати свою готовність до діалогу і прагнення до миру. Ми бачимо, як час показав хибність такого шляху, і бачимо, що вже і президент Зеленський змінює свої підходи і свою політику. Щодо Росії ми стаємо на більш активну позицію захисту власних національних інтересів, оборони рідної землі.
Тому я думаю, що це давайте могло поговоримо. бути пов'язано. Давайте повернемося все ж таки зараз до операції, через те, що надруковані подробиці цієї операції, а одним з пулом одних з найкращих в світі розслідувачів, до яких є така загальносвітова довіра до їхньої роботи. Я розумію, що в журналістському розслідуванні, можливо, дійсно теж для вас бракує якихось деталей, яких ви потребуєте. Давайте мені скажіть, якщо можна спочатку, до яких наслідків це привів зрив операції, і до яких наслідків має привести надруковане розслідування? Давайте, пане Микола, з вас почнемо. Ну, в першу чергу я хочу сказати, що ми сьогодні маємо факт те, що є дві позиції нашого комітету Верховної Ради по розслідуванню і є Bellingcat. В деяких позиціях вони співпадають, але ми вже маємо потужну інформаційну кампанію Російської Федерації. І те, що я говорив раніше, що Росія могла на останньому етапі вже контролювати ситуацію, тому що попередні факти вони могли присікати, тому розпочали прямо інформаційну війну. Це величезні політичні втрати, тому що сам Путін сам особисто почав перші ж дні буквально звинувачувати Україну, що ми готували відповідно підрив Білорусі, що готували відповідно провокації там і тому подібне. Тобто це перша така була складова, і він це використав якраз і в переговорному процесі, і в нормандському форматі, і в переговорах з американцями, і з іншими, що ми користуємося такими методами. Тому в даний момент це був перший удар. Ми не були готові до таких інформаційних операцій, які дійсно повинні бути навпаки. Ми звинувачувачі, це терористи, які скоїли теракти на території України в цілому. Ми задокументували маса матеріалів по ним. Ми вже фактично готові були затримати. Тут в даній ситуації прийшов такий зрив, ми були не готові, тобто не прорахували. Я чому говорю про той сценарій? Да, може бути цей сценарій по посадці в Києві. Ну це гострий сценарій, який складний. Треба робити це 100% надійно. Це я говорю. Я провів таких сотні операцій з піратами, з терористами, з визваннями, і ніхто не загинув. І ніколи не зірвалося. Тому що прораховано було сотні варіантів. Глибина з агентурою, технічною розвідкою, з проникненням політичної структури, вище політичне керівництво. Ми знали всю інфраструктуру. А технічна розвідка контролювала всіх учасників. Оце так повинно робити все. А як ми там напрацьовували непогано, там напрацьовували непогано, ми не спрацювали. А тепер друга ситуація. Наслідків є інформаційна атака Росії. Це перший наслідок. І другий наслідок – це внутрішні втрати. Те, що говорить колега. В даній ситуації велика недовіра суспільства до політичного керівництва. Тому що сформована позиція, що виток відбувся в політичному, так сказати, центрі. Офіс президента, РНБО. Це два напрямки, про які сьогодні всі говорять. Тому сьогодні, я стою об'єктивно, що ми говоримо, ми не можемо їх звинувачувати сьогодні так огульно, в деякій мірі. Сьогодні повинно бути проведено слідство. По цим конкретним фактам, хто кому доповідав, коли, яка послідовність до секунди. На вашу думку, хто здатен провести таке слідство? А слідство здатен провести сьогодні Служба безпеки України. В них є відповідно фахівці високий клас. Да. А тепер ми говоримо, чи це реально? Це я говорю про всі професійні дії. На сьогоднішній день ні ДБР, ні СБУ, ні Генпрокуратура цього не проведе. І це ми вже виходимо до іншого висновку, що в даній ситуації попризначали на всі посади, не тільки і прем'єрські, і віце-прем'єрські, на розвідку, на контррозвідку людей непрофесіоналів. І без високого рівня професіоналізму і гідності, і правосвідомості, в першу чергу. Вони повинні бути, я навіть призначений президентом, згідно закону. Але це не господар призначає. Це призначає уповноважена особа держави. А він діє згідно закону. Не бігає на підкаблучниках або там на підтанцовках когось. Він діє згідно закону, виконує функції згідно закону. Так, як повинно було по Криму діяти. Не чекати, поки якесь РНБО збереться, або Турчинов дасть вказівку, Наливайченку. А як проводили в 94-му році, пам'ятаєте, по Криму спецоперацію, за ніч 5,5 тисяч людей арештували. І Мішкова, і Секова, всіх, і ніякого референдуму, який об'явив, не було. Отак робити треба. А отак, як сьогодні, оця вся операція і з боку і колег моїх, і з боку політичного керівництва. А тим більше, якщо там є агентура іноземна, яку сьогодні ми ще не виявили, то це ще більша проблема. І велика недовіра була і до Зеленського, і до його команди, і в деякій мірі до спецслужб. Недовіра, атака – це наслідки самого провалу спецоперації. Пане Юрію?
Знаєте, я, звичайно, не можу давати оцінку, власне, самій операції. Так, пан генерал тут в рази, звичайно, компетентніший. Єдине, просто мені згадується, коли ми так обговорюємо старий одеський анекдот, щоб я був такий розумний, як моя Сара потім. Воно то заднім числом завжди легше, оскільки ми не знаємо, в яких конкретно обставинах, які були вводні дані, які були умови, в яких це відбувалося. Але що можна зробити зараз, справді, потрібне розслідування. Розслідування таке, до якого б суспільство мало довіру. Тимчасова слідча комісія – це був той інструмент, який міг би стати, власне, тим розслідувачем, до результатів якої довіра була. Ви туди залучили всі. Пане Юрію, я вас переб'ю. Я пам'ятаю, ще був юним 20-річним журналістом, коли створювалася велика слідча комісія по вбивству Гонгадзе. Здається, її очолював Олександр Лавринович. І гудів вся Україна, світ і парламент. Да? І після того у нас було ще купа слідчих парламентських комісій, робота яких, здається, нічим не закінчувалася. І хоча цей президент теж там обіцяв робочий інструмент в вигляді слідчих комісій, в Україні поки нема робочого на рівні парламенту, хоча це незалежний орган і в парламентській президентській країні головний орган, у нас поки це не працює. Друге, у нас не працює система призначень, і хоча пан Микола сказав, президент не господар, пан, який на свій розсуд призначає, і мають бути певні компетенції людей, які призначаються, у нас немає, ми бачимо дуже, журналісти і експерти, як призначаються люди на посади американський президент, який багато людей призначає на різні посади, да? Але це проходить конгрес, сенатські комітети, і там є певні чіткі процедури. Якби республіканці, демократи не обирали своїх, да? Є компетенції, через які люди проходять, і це усталена традиція, яка була сформована там, називається батьками-засновниками, яким чином ця система противаг працює, як це всі регламенти, кількість виступів, да? Можливість ставити запитання, все це настільки відпрацьовано, у нас поки нема. І тому моє питання наступне. Журналістське розслідування, на вашу думку, до яких наслідків має привести і приведе, пане Юрію, можемо цього разу з вас почати. Що, крім поглиблення цього рівня недовіри, яких наслідків воно не приведе. Ви все вірно сказали по слідчій комісії. Я тому сказав, що це єдиний інструмент, який міг би. Тому що все решта підконтрольно президенту, і говорити там про об'єктивність, навіть якби вона була, це дуже вразливо. А ще одним з наслідків, сумних, як на мене, може стати, і ви теж зараз в студії про це говорили, недовіра з боку наших іноземних колег. І ось ця, мені, наприклад, не зовсім зрозуміла ситуація, коли наші західні партнери говорять, що Росія накопичує війська на кордоні України, а наш уряд тиждень говорить, ні, нічого подібного немає, а потім з цим погоджується. От може бути якраз ілюстрацією того, що наші партнери вже не надто довіряють нам передавати якісь розвіддані, і ми вже у вразливій і в програшній позиції вже... Дякую. Дуже дякую, бо ми закінчимо ефір. 1 хвилина, вам можливість, до яких наслідків має привести вже саме журналістське розслідування. Я перше хочу сказати, люба операція, якщо вона готується системно, прораховується сотні, тисячі варіантів, і вона успішна. Якщо так в деякій мірі дай професійно, то є провали. Оце я просто професійно скажу на всьому світових теренах, всіх спецслужб. Друга ситуація відносно того розслідування, воно може тільки підстави бути для майбутніх процесуальних дій слідчих органів, але, я думаю, не при цьому режимі, тому що і керівники Генпрокуратури, СБУ, ДБР сьогодні контролюються Офісом Президента. В даний момент ефективного розслідування не буде. Буде формально, як і комісія, парламентська комісія. Відчиталося, далі не встановився, є бар'єр, коли далі рухатися не можна. Наприклад, хто давав вказівку, хто присутній був, хто міг, так сказати, цю інформацію куди злити. Всі люди не опитуються, процесуальні дії не проводяться. Тому в даній ситуації зміна на профільний склад системно і на вищому керівництві, політичному керівництві, і в спецслужбах, і я скажу більше, і в уряді, на антикризовий професійний уряд. Тоді буде перспектива для України і повернення Донбасу, а перспективи Криму. Все реально.
Дякую, Микола Малмуш, керівник зовнішньої розвідки у 5-10 роках. Тепер вже правильно. Юрій Кучевенко, директор Центру протидії російській дезінформації, були учасниками, гостями нашого ефіру, які стосувалися вже розслідування і Білінкетом справи, яка війшла вже в історію, як Вагнергейт, зрив операції українських розвідників по перетягуванню в Україні злочинців, які діяли на Донбасі в 14-18 роках. Далі новини і повернемося до цієї студії за 15 хвилин.